Енергозберігаюча холодильна шафа Бріліс. Обладнання призначене для використання у професійних кухнях, кафе, ресторанах, у виробничих цехах магазинів та виробництвах. Основна перевага цієї холодильної шафи – це економія електроенергії до 75% в порівнянні зі стандартними шафами. Відповідно, це перш за все економія ваших коштів. Давайте розберемося, що робить ту шафу такою економною. Холодильна шафа має розміри – ширина 70 см, глибина 81 см та висота 2 метри 15 см. Вирізняється міцною конструкцією та виконанням корпусу із високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримує високі навантаження агресивного середовища професійної кухні. Тобто стійка до корозії, царапин та інше. А завдяки потужному та економному компресору безвідмовно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до 43 градусів Цельсія. Усі холодильні шафи Бріліс обладнані зручною електронною панелью керування, якою легко відрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до 1 градуса в діапазоні від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Це означає, що в ній зручно зберігати м'ясні, молочні продукти, а також вироби з риби, що потребують більш низьких температур. А спеціально розроблена конструкція дозволяє рівномірно розподіляти потоки холодного повітря, навіть коли холодильник повністю заповнений продуктами. Шафу не потрібно розморожувати. Крім того, завдяки автоматичній системі випаровування води, вам не потрібно буде її зливати вручну. Загальний об'єм шафи – 700 літрів. Всередині корпус виготовлено також із нержавійки, яка легко миється. Внизу розташований зливний отвір для полегшення прибирання, що забезпечує найвищий рівень гігієни згідно ХАЗ. В даній шафі ми не використовуємо громіздкі вертикальні стійки для полиць. Тобто особливістю є спеціальна конструкція окремо стоячих полиць, направляючі для яких витиснуті в цільному листі металу, що робить більш зручним та функціональним використання внутрішнього простору. Ви можете з легкістю відрегулювати по висоті стандартні полиці розміром 530 на 650 мм в комплекті 3 штуки, або за потреби додатково розмістити газоємності стандарту ЖН 2 перших або 1 перша. Для цього в холодильнику передбачено 26 пар направляючих. Двері мають бокові скошені лінії, які підкреслюють ексклюзивний дизайн виробу. Ручка вбудована в дверцята та проходить по всій висоті, що полегшує відкривання дверей. Деякі моделі обладнані ножною педаллю, якою зручно відкривати двері, коли зайняті обидві руки. В стандартному виконанні двері встановлюються для відкриття зліва направо. При потребі дверні петлі можна легко поміняти місцями та перенавісити двері на іншу сторону. Резиновий магнітний ущільнювач надійно притискає дверку до корпусу, що унеможливлює втрати холоду. При потребі він легко знімається та миється. Холодильник можна закрити за допомогою замка, що захищає продукти від несанкціонованого доступу. Як зазначалося на початку, головною особливістю холодильної шафи є надзвичайна економність, яка досягається за допомогою використання новітніх комплектуючих, зокрема, ефективних вентиляторів, компресора та холодоагенту R600, економною LED-підсвіткою. Також втратам холоду запобігають потовщені бокові стінки, які щільно заповнені та мають ширину 85 мм. Впровадження нових, все більше енергоефективних компонентів холодильної системи суттєво економить кошти рестораторів, мінімізує споживання електроенергії, що робить шафу економнішою на 75% на відміну від стандартних виробів. Ця модель має електроспоживання класу А і споживає за рік орієнтовно 343 кВт, на відміну від звичайної холодильної шафи, що споживає 1174 кВт в рік. Тобто ви щороку будете економити мінімум 831 кВт. Враховуючи постійне подорожчання електроенергії, це дійсно якісне капіталовкладення. Елементи системи охолодження надійно розміщені у верхній частині. До них забезпечено зручний доступ. Для проведення чищення або технічного обслуговування компресорне відділення оснащене кришкою, яка легко відкривається догори і полегшує доступ всередину компресорного відділення. Наприклад, так можна легко провести очищення конденсатора, що розміщений за кришкою компресорного відділення, не пересуваючи при цьому весь прилад. А завдяки ніжкам, що регулюються по висоті, пристрій можна оптимально вирівняти та забезпечити достатню відстань між шафою та підлогою для зручності прибирання. Деякі моделі можуть комплектуватися колесами для зручного транспортування. Гарантія на холодильне обладнання Бріліс складає 2 роки. Ви можете повністю довіряти професійному обладнанню Бріліс 24 години на добу, 365 днів на рік.